Ми однозначно проти введення доповнюючих акцизів. Це жахлива ситуація, яка може статися, так називаємо підковірна гра, там, де вони з-під столу витягли вже рішення комітету, який був створений для регулятивної системи паливної системи, і вимагають вони створення так називаємого розслідування. Згідно закону, це розслідування дасть можливість ввести квоту на імпорт товару, а саме палива, які ввозиться в Україну. Саме цим вони, скажімо так, змусять в Україні зробитися дефіциту пального. Відповідно, імпорт пального в Україну складає 70%. Ви уявляєте, який буде дефіцит, які будуть черги? І відповідно, щоб зняти ці черги, автоматично піднімуться ціну, всі будуть готові платити дорожче, тому що потрібно, починаючи як від перевезення пасажирів до сьогоднішньої посівної, потрібно везде пальне. А це пальне і буде такою, знаєте, живильною влагою для наповнення карманів для певних олігархів, в тому числі Коломойського. У нас є план досить категоричних і радикальних дій, які ми запровадимо по всій території України. Ви тут бачите всього-навсього 1% від нашої величезної громади. І всі чекають рішення сьогоднішнього дня на місцях, у себе в містах. Це буде досить потужний масовий вихід, до нас долучаться і маршрутчики, і перевізники, і так далі. Це буде досить економічно тяжко для самої влади перенести той тиск, який ми організовуємо.